Казали, що Міндіч подався в Ізраїль. Не вірте, панове, туман це і дим. Сьогодні Берлін його зранку зустрічає, а ввечері жде зачарований Рим. Бо гроші його, мабуть, в Ватикані, в надійному банку у злитках лежать. Недаром Керманич сидів на дивані, як папу прибув із Різдвом привітать. Недаром Керманич стояв на балконі, дивився, як дим випускають з труби. Мабуть, до скарбниці прибули мільйони, для когось початок нової доби. Для когось це смерть і дорога додому, де люди з села на колінах стоять в той час, коли Міндіч сидить у знайомих. Вони п'ють вино і кальмари їдять.